У Рівному презентували світлини видатних українських фотомитців 20-го століття. Експозиція складається із 50 оцифрованих фото. Юліан Дорош та Ярослав Коваль – однолітки. Їх долі тісно переплітались на життєвому шляху. Виставка двох фотографів 20-го століття. Один з них – Юліан Дорош, народився в 1909 році, Ярослав Коваль народився в 1908 році. Обоє були пластунами, обоє були членами Українського фотографічного товариства, яке існувало у Львові з 30-го по 39-й рік. Один знімав фільми, перший ігровий фільм в Галичині «До добра і краси», знятий Юліаном Дорошем у 38-му році, був першим повнометражним україномовним фільмом, знятим на Західній Україні. Ярослав Коваль та Юліан Дорош ще за життя мріяли зробити спільну виставку, проте їм не вдалося. Тож директор Львівського фотомузею разом із колегами вирішили реалізувати бажання майстрів у сьогоденні. Виставка вперше експонується у повному обсязі. Дуже багато історичних моментів. Тут і етнографія, і історія, і персоналії. І це є, зрештою, тому і виставка називається так, «Ті, що освітлили нашу історію». Тобто це люди, які світлили. Ну, в Галичині кажуть, світлили, не фотографували, а світлили, світлівці, фотографи. От. І вони, власне, були тими законодавцями цих традицій, цієї моди, цієї школи фотографії. На виставці представлені особисті речі українських фотомайстрів минулого століття. Листівки із вітальними словами від Ярослава Коваля до Юліана Дороша та альбоми зі світлинами, виконаними останнім. Отут ми маємо Львівську порохову вежу, це, власне, 30-ті роки фотографія, вона там є представлена на цьому на виставці. Це теж пейзажі, це в районі Раковця. Раковець – це є біля Семенівки на Франківщині, звідки родом, де родинна хата Дороша. Так, оце львівський Кайзервальд, оце Дорош і його дружина Стефанія. Минулоріч Роман Метельський отримав змогу побувати у квартирі Юліана Дороша, який у свій час проживав у Львові. Разом із колегами там випадково знайшли плівку із записом останнього фільму Юліана. Це неабияк зацікавило Романа, тож з початком оцифровування фільму довго не барились. Фільм віднайдений рік тому в квартирі Дорошів. Наша команда, нас троє людей, ми його оцифрували. Зробили цифрову копію, поклали озвучку, і от вже близько року часу ми його показуємо. Цей останній фільм Юліана Дороша. Закінчив він ним працювати в 71-му році, і після того він фільми більше не знімав. Він вже знімав після того, він готував інший проект. Як виявилось, фільм «Біля джерел народної творчості» кольоровий. До того ж, Юліан Дорош вказав і імена героїв короткометражки, а автори подбали про озвучення фільму. Творчий доробок Юліана Дороша складає понад 12 тисяч унікальних кадрів, які відображають народне мистецтво Галичини. А Ярослав Коваль славився тим, що був особистим фотографом митрополита Андрея Шептицького. Два світливці у свій час були тісно пов'язані із пластовим рухом. І Юліан Дорош, і Коваль – це дві людини, які активно брали участь у розвитку пластового руху у 20-30-х роках. От, скажімо, перші роботи Юліана Дороша були пов'язані з пластом, тому що його перший фотоальбом, який він видав, це був фотоальбом про пластовий з'їзд на горі Сокіл. І навіть перший документальний фільм, який він зняв, теж стосувався пласту «Свято молоді». Виставка діятиме до 23 квітня. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин.